Після того, як на вулиці Прибузькій у Хмельницькому заклали перший камінь, будівельники забили перші палі на будівництві палацу спорту, пройшло майже 2 роки. Де тренуються зараз? Де змагаються спортсмени? Чого очікують вони від того об'єкту, який будується? Які питання у розвитку спорту поки що залишаються невирішеними. Про це ми поговоримо із спікером нашим Сергієм Ремезом, начальником управління молоді і спорту Хмельницької міської ради. Мої вітання. Доброго вечора. Те, що Хмельницький має можливість будувати і будує палац спорту, це вже перемога. Про це говорив міський голова Олександр Симчишин. І спорт, як він зазначив, дуже добре розвивається. Де займаються зараз хмельницькі спортсмени? Де вони тренуються, де змагаються? Ну, наразі дійсно у місті Хмельницькому дуже багато сьогодні розвивається і культивується видів спорту. Це більше 35 видів спорту, якими займаються як дорослі, так і діти. В місті Хмельницькому культивує ці види спорту 15 позашкільних навчальних закладів, це дитячо-юнацькі спортивні школи, багато спортивних клубів. І дійсно дуже велика і нагальна потреба у великих таких спорудах, де можна було б залучати і глядачів, які би підтримували наших місцевих спортсменів. Можливо, це як ми, чого ми і хочемо, щоб тут проводились і міжнародні змагання, підтримували наші збірні України. Ну і для цього і місто Хмельницький прийняло участь у конкурсі, який був оголошений Міністерством молоді та спорту України по програмі розвитку баскетболу в Україні. І наразі місто Хмельницький серед 12 конкурсантів виборов перше місце і отримав право отримати, ну, якби транш на початок будівельних робіт. Як вже зазначалося, з державного бюджету за цей період було виділено 80 мільйонів і 40 мільйонів з місцевого бюджету. На жаль, 20-й рік з державного бюджету не було виділено жодної копійки, і всі роботи проводились за рахунок місцевого бюджету. До фінансування ми повернемося згодом, а поки що все-таки повернемось до того, які найпопулярніші види спорту, де ними займаються люди, діти, зокрема, дитячі спортивні школи, які зміни відбуваються? Ну, спортивні школи, більшість має свої спортивні споруди, власні. Використовуються також для проведення організації ігор чемпіонатів України. Найбільші споруди нашого міста – це спортивний зал державного підприємства «Новатор», спортивний зал обласного управління поліції. Зазвичай це дві, ну, якби найбільші споруди, де проводяться ігри всеукраїнського рівня. Це команда «Сокіл», яка приймає участь в чемпіонаті України з футзалу в екстралізі. У нас сьогодні дві баскетбольних команди, чоловіча і жіноча, представляють місто Хмельницький, так само волейбольні команди, гандбольні команди і серед чоловіків, і серед жінок. І фактично у нас кожна субота, неділя у місті Хмельницькому проводяться змагання всеукраїнського рівня. Тому і, ну, нагальна потреба мати от таку спортивну велику споруду, де можна було би, скажімо, і приймати змагання такого рівня, і нашим мешканцям міста Хмельницького буде можливість більше займатися тими видами, якими вони якби бажають. Ну і певно, вболівальники теж, їх наявність на змаганнях теж відіграє свою роль. Однозначно ми бачимо це за прикладом нашого футбольного клубу «Поділля», коли велика кількість мешканців міста Хмельницького приходить на футбол, підтримує команду. До речі, в місті Хмельницькому найбільша відвідуваність серед команд другої, навіть першої ліг. Ну і це дає свої, якби, можливість краще виступати нашим командам.
ми говоримо про таких вже досвідчених спортсменів. Якщо говорити про розвиток спорту дитячого, у нас є дитячі спортивні школи. Як вони живуть зараз? Скільки виділяється коштів на те, щоб їх утримувати в належному стані? За рахунок міського бюджету утримується 4 спортивних школи. Це школи, засновниками яких є Хмельницька міська рада. Також в зв'язку з тим, що не було можливості утримувати спортивні школи Всеукраїнського спортивного товариства «Україна», міська рада вже років 6 утримує ці спорти, виділяє кошти, і за рахунок яких утримуються ці спортивні школи, платиться зарплатня тренерам, утримуються споруди, на яких займаються дітки, виділяються певні кошти для того, щоб вони приймали участь і у змаганнях там обласного та всеукраїнського рівнів. Буквально от кілька годин тому я дізналася, що одна з дитячих спортивних шкіл припинить свою роботу. Школа не припинить, тобто ті всі відділення, які сьогодні працюють в спортивній школі, це йдеться мова про Хмельницьку ДСШ номер 2, ми об'єднуємо дві спортивних школи для того, щоб ефективність і використання коштів, і тренерського складу, керівництва спортивної школи, друга спортивна школа, вона без категорії останніх 5 років, і ми вирішили з цією метою якби об'єднати дві спортивні школи для того, щоб покращити саму організацію роботи в спортивній школі. Якось у нас на етері був Віктор Флентін, перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України в Хмельницькій області, і він скаржився на те, що умови, напевно, не зовсім влаштовують спортсменів таких уже серйозних, і вони виступають за інші області, тренуються в інших областях. Що про це скажете? Чому так виходить? Хмельницька міська рада, управління молоді і спорту, ми навпаки намагаємося повернути або залучити тих спортсменів, які виступають в збірних командах України і можуть виступати на змаганнях європейського, всесвітнього, і олімпійських ігор. Прикладом того є підтримка нашої найкращої спортсменки, не тільки міста Хмельницького, а за минулий рік і в світі. Марина Бек була визнана кращою легкоатлеткою світу. З міського бюджету виділялись кошти на підготовку до олімпійських ігор. Марині надано договір на отримання квартири, вона отримає з міського бюджету щомісячну стипендію в розмірі 10 тисяч гривень. Також серед олімпійців і кращих спортсменів міста Хмельницького – це Дмитро Чумак, який також має ліцензію, я думаю, і буде виступати на наступних олімпійських іграх. Дуже приємно повернулася до нас фристайлістка Ольга Полюк, яка вже через рік також має право і ліцензію виступати на зимових олімпійських іграх. Тому ми намагаємося все-таки робити кроки для того, щоб найкращі спортсмени міста і, скажімо, України залишалися, як мінімум, у місті Хмельницькому. Те, що нещодавно утворилася Хмельницька територіальна громада, приєдналися села, і певно, що і бажаючих займатися спортом стане більше. Чи зможуть наші спортивні школи, ті спортивні заклади, які існують зараз, задовольнити потребу? Під час вже проведення адміністративної територіальної реформи чомусь за рішенням районної ради була розформована Хмельницька районна дитячо-юнацька спортивна школа для того, щоб не припиняти роботу з дітками, які проживають в тих населених пунктах, які сьогодні вже приєднані до міста Хмельницького. Міська рада виділила кошти, і ту кількість тренерів, яка працювала в районній школі, ми сьогодні
по різним школам розкинули, де культивуються ці види спорту. І ми все одно продовжимо роботу на місцях з тими дітками, які проживають в тих населених пунктах. Була проблема з тим, що не всі фахівці мали фізкультурну освіту, але тим не менш ми знайшли компромісне рішення з департаментом освіти. Ці фахівці, які мають педагогічну освіту, продовжили працювати в секціях як гурткова робота в загальноосвітніх школах. Села є ті, які поряд з Хмельницьким, є ті, які на певній відстані розташовані, і навряд чи з тих далеких сіл зможуть їздити до Хмельницького, займатися. Як бути в тих населених пунктах, як залучати дітей до спорту? На сьогоднішній день ми, не маючи, скажімо, там великої кількості сучасних спортивних споруд, продовжуємо акцент робити на роботу в загальноосвітніх школах і на тих працівників, які вже працювали до цієї реформи. Більшість тренерів і фахівців, вона залишилася в цих населених пунктах. Ми якби вже в цьому році заложені кошти для того, щоб почати і буде розроблятися проектно-кошторисна документація для того, щоб вже в одному з населених пунктів побудувати сучасний мультифункціональний спортивний майданчик.